Початку 2019 року на вимогу закону України про ринок електричної енергії ПАД суми обленерго стало розподільчою організацією. А то в енера суми постачальником електроенергії. Тому у січні жителі Сумської області отримали рахунки саме від Енера Суми. Якщо є якісь. Зауваження або пропозиції щодо якості доставки, то просимо і до нас звертатися, і на Укрпошту давати інформацію стосовно отримання таких рахунків, саме за поточно спожиту електричною енергію, коли розносять наступному місяцю дані рахунки. Основне на сьогоднішній день питання, яке надходить від споживачів, так як після того як отримували рахунки, почалися масові звернення споживачів стосовно невідображення у рахунках льгот пільгів. На сьогоднішній день, як і до 1 числа, ми виступали і давали інформацію при переведенні споживачів до постачальника енерасуми побутових, побутових споживачів, всі умови договору про постать, користування електричною енергією залишилися незмінними, тобто, це і особовий рахунок. Він же є і номером договора, і потужність в договорі, яка була, залишилася та сама, і в тому числі і пільги, на які має право споживач, залишилися на тому рівні, які були до 1 січня 2019 року. Генера Суми повністю взяла інформацію з. Інформацію кожного побутового споживача по особових рахунках і надрукувавши рахунки, використала її, але маючи технічний збій в програмного забезпечення, пільгова категорія споживачів в рахунках не отримала суми, яку їм повинна відшкодувати держава. По їхній наданій пільзі хвилюватися про те, що не відображені в квитанціях будь-які величини. Пільг не потрібно. Всі ці величини будуть відображені і враховані як оплата в лютому місяці. Свої відсотки по пільгах вони отримають від держави в будь-якому випадку, від якого постачальника споживач не отримував електричну енергію. Це ми зобов'язані виконувати відповідні нормативні документи, які є в нашій державі. Також враховуючи численні звернення споживачів побутових, як і особисто приходом в центри обслуговування клієнтів і на телефонні лінії, хотілося б сказати, що якщо немає необхідності приходити, звертатися щодо проведення перерахунку. По невиставлених пільгах немає потреби. У будь-якому випадку споживач звернувся чи не звернувся. Автоматично невиставлена пільга, яка відображена в рахунках, повинна бути. Вона буде відображена у лютневих рахунках, які ми принесемо у березні місяці, тобто ми їх роздрукуємо, а принесе вам листоноша Укрпошти. Хотілося б звернути увагу саме на квитанцію на рахунок, який отримає кожен побутовий споживач Сумської області. Вигляді формативно він не змінився, тобто він залишився у формі, яка і в розташуванні позиції, яка була в ми обленерго, і ми максимально для зручності споживача і орієнтації їх на відповідні величини. Залишили у тій самій формі єдине, якщо звернете увагу нижче від е, даного рахунку за спожиту електричну енергію, розташований додатковий рахунок про нарахування пені. Але на сьогоднішній день е, закон, який передбачає нарахування штрафних санкцій, призупинено і він не діє до 1 липня. Але все ж таки, у випадку. Е, Необхідності нарахування штрафних санкцій, ми змушені будемо виконувати даний закон, і для того, щоб передбачити саме розташування такого нарахування у даному рахунку, ми розташували дану інформацію нижче від рахунку за спожиту електричну енергію. Але якщо споживачі звернуть там позиції не заповнені, вони становлять. Пусті просто клітинки, тобто звертати увагу і хвилюватися за те, що будуть нарахування штрафних санкцій, не потрібно, їх не буде. І, взагалі, хотілося б також по даному питанню сказати, що будь-які заходи стосовно попереджень, відключень застосовувати. По закінченню січня місяця постачальна компанія нерасуми не буде, так як ми знаємо, те що ми дуже пізно надали дані рахунки споживачам, тобто практично з 14 лютого ми почали. Вручати дані рахунки, і відповідно кожен побутовий споживач повинен мати час на те, щоб їх оплатити. Але звертаюся до всіх заплатити при можливості до закінчення періоду, тобто до 1 березня, для того, щоб ми мали можливість також провести свої платежі перед енергопастенергоринком ДП енергоринком. Наступна позиція, яка відображена в рахунку і яку б хотілося озвучити, це те, що у нас змінилися реквізити НРА-суми. В принципі, автоматично кожен банк приймає такі платежі, бази даних вже направлені, навіть не маючи на руках рахунку, кожен споживач може підійти в будь-який банк. Будь Відділ Укрпошти, також можна скористатися приват 24 і розрахуватися за спожиту електричну енергію. Також звертаю увагу в правій стороні квитанції: у нас те, що залишився незмінний особовий рахунок, також з'явилася позиція eic код, код, який передбачає. Кодування саме засобу обліку, відповідно якого передаються обсяги від розподільчої компанії, тобто пад суми Обленерго, до постачальної компанії Енера Суми. Він використовується лише у такої інформативних напрямках. Наступна позиція без нижче розташування, так як і раніше, розташовані показники початкові, кінцеві, спожитої електричної енергії. Термін оплати. І е, в позиції не Трошки нижче у нас розташовано номер телефону, за яким має споживач отримати інформацію. Це номер телефону 779920, номер колцентру, враховуючи також дуже перезавантаженість операторів. Так як наш кол-центр обслуговує чотири області, після того, як споживачі отримали рахунки, кожен намагається споживач зателефонувати і отримати. Інформацію. Дуже багато скарг на те, що не мають можливості дотелефонуватися. На сьогоднішній день опрацьовується питання додаткового номеру. Я думаю, в найближчому майбутньому, майже в лютий місяць, буде така ситуація виправлена і практично кол-центр буде працювати на повну силу. Наступна інформація, яку б хотілося озвучити і звернути увагу, це відображення в останній позиції даного рахунку це сплата, сума до сплати і Разом до сплати, як і раніше, у нас в рахунках відображався рекомендований платіж. Він і залишився, так як кожен споживач має право заплатити електричну енергію поточного місяця. А ми знаємо, що ми оплачуємо з вами електричну енергію за попередній місяць в наступному місяці, тому дану позицію не було вилучено, вона залишилася. І люди, які заходять матимуть можливість сплатити, можуть платити суму. Разом, яка відображена в позиції е, саме Прописаної словом разом. Якщо люди, які не мають бажання сплачувати рекомендований платіж, їм необхідно використовувати позицію до сплати, яка включає в себе сальдо на початок місяця, тобто це або ваша переплата, або заборгованість, далі сума нарахування за січень місяць. Далі відображається субсидія або пільга. І відповідно, якщо у людей є якісь е, коригування, тобто неправильно передані показники, можливо, якісь перерахунки, також передбачена позиція і до сплати вже входить загально обрахована сума, і також звертаю, як і в попередніх своїх виступах. Е, Інформація стосовно досплати відображається також обов'язкова частка. Тобто на сьогоднішній день людям не потрібно визначатися, які мають право на субсидію, чи платити їм обов'язкову частку, чи не платити, і в яких величинах дана величина відповідна постанови Кабінету міністрів, номер є 848, врахована згідно розписаної формули в даній постанові. Тому для зручності. Споживачам необхідно брати до уваги позицію до сплати і сплачувати в пунктах приймання платежів саме дану суму. також звертаю за е, інформ... щодо інформацію увагу споживачів, яка розташована в нижній частині даного рахунку. Вона одноразова кожного року. Ми у лютому місяці на виконання постанови НКРЕ повинні розташовувати інформацію щодо частки джерела енергії. Яка є загальна в структурі обсягів електричної енергії? Так, ми її розташували в даній квитанції, так як ми несемо у лютому місяці квитанцію за січ за спожиту електричну енергію січня місяця. Дана інформація відображена в текстовому форматі, і в принципі для того, щоб кожна людина мала можливість ознайомитися з нею і отримати інформацію національної комісії ЕНКРІКП. Якщо оплата в січні помилково пішла на рахунок пад суми обленерго, необхідно написати заяву на перерахування коштів до ЕНЕРА суми. Такі заяви ми роздавали споживачам у грудні місяці і всі заяви, які повернуті даними споживачами з їхніми підписами, всі кошти, які були надлишково перераховані на рахунки пад суми Обленерго, пад суми Обленерго перерахувала на рахунок Енера суми. І якщо у споживача в квитанції в позиції сальдо на перше, стоїть мінусова величина, його заява взялась у відпрацювання і кошти зарахувались на його особовий рахунок. Тому споживачі, які мають, Якісь кошти на рахунках на особових рахунках по падсу Мибленерго, тобто вони раніше переплатили за спожиту електричну енергію. Ми просимо всіх звернутися у філії РЕМ, написати відповідні заяви і дані кошти падсу Мибленерго перерахує на рахунки «Енерасуми». суми. Також в інформації стосовно нарахування за січень місяць відображена інформативна послуга за розподіл електричної енергії. Дана величина вона існувала у тарифі для населення і для всіх споживачів і до сьогодні, але на сьогоднішній день, враховуючи розподіл компаній на розподільчу і компанію постачальну, дану величину, ми відображаємо окремою. Строкою, тобто інформативно, щоб люди розуміли, яка частина за розподіл ми сплачуємо розподільчій компанії. Дані величини затверджуються регулятором, тобто Національною комісією НКРЄКП, і відповідно змін ніяких ми не маємо права вносити. Також повторюся про те, що тарифи для побутових споживачів не змінилися. Вони, як і до 1 січня, складали 100 до 100 кВт-годин 90 копійок, вище 100 кВт-годин – це вартість їх становила гривна 68. По субсидіях суми у нас відобразилися в платіжних документах. Єдина у нас проблема виникла по відображенню пільг. У даних розрахункових документах, але люди, які мають можливість сплатити, не враховуючи дану пільгу, вони можуть використовувати позицію до сплати і сплачувати вказану суму. Якщо люди знають, що попередні місяці вони знають відсоток свій по пільгах, знають кількість членів сім'ї і можуть самостійно визначити, скільки вони можуть заплатити без урахування даних пільг, то можна самостійно визначити дану суму. Змінусувавши величину пільг, яку потрібно було нам. Відобразити в рахунках, я ще раз повторюсь: все рівно у лютому місяці ми в будь-якому випадку відобразимо дану величину і за січень, і за лютий. Також можна сказати, що на дану хвилину вже працюють над несенням змін у програмний комплекс, і практично, ну, напевно, до кінця місяця у нас вже буде можливість проводити коригування даних величин, і практично, в лютому місяці ми виставимо і відобразимо весь рівень нарахування по пільгах за обсяги спожитої електричної енергії за показники лічильника у нас відповідає розподільча компанія, тобто пад суми обленерго. Все залишилося без змін з 1 по 5 число. Люди календарного місяця люди мають можливість звертатися на кол-центр, передавати покази смс-повідомлення. Ну всіми зручними для них засобами, які були до 1 січня, можна скористатися і передавати покази, як і передавали до сьогодні. Далі дані покази обробляються і передаються в вигляді обсягів постачальній компанії. Якщо споживач має сумнів або не погоджується з обсягами або з показниками, він може звертатися як і в розподільчу компанію, так і в постачальну. Як йому буде зручно. В будь-якому випадку, якщо споживачі звертаються в постачальну компанію по даному питанню, ми проводимо перерахунок по даному писягах по спожитої електричної енергії за погодженням з розподільчою компанією тих показників лічильника, які пропонує нам споживач електричної енергії, на сьогоднішній день це по часу займає, можливо, хвилин і 20. але ми вдосконалюємося поступово і в майбутньому ну, буде займати, я думаю, хвилин 5. Це отримати від споживача заяву встановленої форми, заповнити її, передати дані показники на розподільчу компанію, отримати погодження в режимі онлайн даних показників, і провести скоригування, виписати рахунок і вручити їх людині. Якщо у побутового споживача не буде часу чекати дану процедуру, він може залишити дану заяву і в наступному рахунку даний. Коригування буде відображено в позиції. Коригування йому зроблено буде перерахунок. Особистий кабінет це важливе питання на сьогоднішній день, одне з пріоритетних. Так як побутові споживачі вже привчилися до того, що в режимі онлайн отримувати інформацію, тому особистий кабінет в найближчий час запрацює. Він зараз в розробці, над ним працює потужна команда, і матиме можливість споживач отримувати там інформацію за свої покази, матиме можливість отримати інформацію про оплату, про нарахування, роздрукувати електронному вигляді квитанцію. Тобто рахунок, також проводити онлайн платежі через будь-які можливі пункти приймання платежів, які мають електронне забезпечення. Всі ті функції, які хотілося б споживачу мати, я думаю, ми використаємо, застосуємо і дамо на споживачу на використання.